Тернопільські військовослужбовці завершили голосування в районі проведення ООС. Нагадаємо, проходило воно на одній із спеціалізованих дільниць в розташуванні сил та засобів операції об'єднаних сил. Станом на 20-ту годину явка виборців склала понад 90%. Це є доволі високий показник, зважаючи на бойові чергування та несення служби наших захисників на різних ділянках. Порушень, які заважали волевиявленню, практично не було. Усі діяли, як цього вимагав закон про голосування на виборчих дільницях.